Доброго ранку. Я збираюсь на масаж. Метелик. Ось він літає. Живуть вони рік, як я з'ясувала, а не кілька днів. І їсть він у мене ківі. От вчора йому давала, він на ньому сидів, сам прилетів і їв. Смоктав там сок, коротше. Я його так і залишила, все. Я зараз біжу вже одягатися, бо мені на масаж сьогодні зранку. І потім заїду до мамулі, давно з нею не бачились. Ну і, в общем, буду вас з собою брати. Прогріваю машинку, зараз їду на масаж. У мене сьогодні 6-й сеанс. Записалась я ще й на наступний тиждень, мені сподобалось. І, ну, треба курс 10-12 масажів, ну так, тобто по-нормальному. Я так і зроблю, мабуть. Целюліт ще залишається, він не зник повністю, вже 5 було у мене масажів, сьогодні 6-й. Ну, сподіваюся, що все ж таки на наступному тижні ми вже доб'ємо, і в мене буде ідеальна шкіра. Там дівчата багато хто писав, що для жінок це природньо, це нормально. Так, я знаю, і в принципі, ну, я не вважаю, що це прям така проблема, з якою точно треба всім боротися, і не дай Боже, щоб ніякої целюлітинки ні у кого не було видно. Абсолютно не так. Я розумію, що це через жіночі гормони, а саме через естроген, але погіршується ще плюс оцей візуальний стан через застій лімфи, через набряки, яких можна позбутися завдяки масажам. Тим паче, що це і корисно для судин, в тому числі, або це тренування судин. Тому чому ж не зробити для себе таке, якщо це можливо? Я взагалі мало собі уваги такої приділяю, я вважаю, всі ці процедури, салони, там щось для себе, тому вирішила все ж таки, що час вже починати щось для себе робити, і роблю. Які є ще ідеї, що для себе ще можна приємне і корисне зробити? Ну, я не маю на увазі губи там і цицьки. Я маю на увазі щось адекватне. Ну, хоча і то все адекватне. Тут, ну, на кожному своє, хто що хоче для себе виправити, той, я вважаю, має на це повне право, і тут немає жодного осуду і не має бути ні від кого. Кожна людина сама вирішує, що йому собі міняти, змінювати. Я просто не хочу це змінювати. Мені косметолог моя постійно каже: давай я тобі відколю верхню губку. Ну, вона в мене така низенька. А я не хочу. Кажу: ні. Мене влаштовує все. Ну, в мене така губка. Природня. От, так, наче ми нагрілися. Будемо їхати. Кисюня, красуня. Ах, так, понюхаємо мої носочки. Нормально? Пахнуть? Угу. Хвостиком віляємо, щось не подобається. Чужі в квартирі. Ладно, потерплю тебе, да? Трошки. Все. Мені вже зробили масажик. Лежу, балдію. Відпочиваю. Так класно. Релакс. Я вже у мамулі. Мамуля мене тут трошки підгодувала печінковим паштетиком. Да. Власне, я їй вчора привезла паличку свого. Обмін. А вона мені свого. Обмін. Обмін. А що тут за оце рижий хвіст стоїть, чекає? Ага. Що-небудь дайте. Ось. Мама їсть ось такий хлібчик, бачите, вони
беруть. Смачний. Смачний, смачний. Ну, він же ж там із куровою, із... Ну, так. Да. І з семечками. Да. І солоденький. Ні, ми не завжди такі беремо. Я беру той вистівковий, вони всякі різні беруть. Не завжди один. Да. Ні, ми різні. Так, це тобі треба зразу в сумочку покласти, да. Бо забудеш. Можеш прямо і покласти. Прямо і покласти, тому що... Погуляв з собачкою, заслужив на супчик. Да, Саша? Нагодували. Кеті, ти гуляла? Так. Ти гуляла? І ти поїла вже? І сидиш, чекаєш, а вдруг ще щось перепаде? Ні-ні-ні, Саша, вона багато поїла, так що їж сам. Так, а мама у нас готує, хоче приготувати моє коронне зараз мою страву. Я ніяк не запишу рецепт, але це дуже просто і смачно. Так, да, а я ніяк не запам'ятаю. Мама, і мама хоче зараз спробувати приготувати, а я буду їй допомагати. А от тобі зразу рецепт тобі. Так, для цього нам знадобиться сир кисломолочний, сулугуні, яйця, гриби. І лаваш. І лаваш тоненький, отакий, да. І це просто об'єднання, і дуже смачно, швидко, да, і просто. Я спробувала дійсно. Да, я приносила мамі, що ти там, а, ти грибочки. Грибочки на сухій, взагалі-то, сковородці. Ну, треба я було. Трошки там. Я не встигла. Не встигла, я. Да, коротше, просто їх треба протушкувати. Саша дуже любить. Подивись. Саша дуже любить годувати Кеті, і через це Кеті набирає це вагу. Це чуть-чуть, їж. Та ну. Давай, швидко, ще дві ложки. Тоша, ой, Тоша, кажу, господі, Кеті, вирішається, скільки ти зараз з'їси. Можна. Да, коли живеш з собачкою в одній хаті, то от так от. Я, звісно, це не привітствую, але... Хазяїн барин, так сказати. Є гарне миюче. Миючий гарний засіб. Да. Ну. Зачем? Зачем, дійсно. Вон миючий засіб вже є. Так, підсмажуємо грибочки. Дуже класна оця сковорідка, мамі дуже вона подобається. Це не сковорідка, вона це бомба-ракета. Смажить овочі, м'ясо, дуже... Класно, закривається, тут защолкується. І не електрична, а саме на цьому, на газу. Смажити їх треба без олії, щоб вони стали сухі. Тобто не мокрі, а сухі. Ну і олійка тут не потрібна була. Трошки лаханулася вже з олійкою. Сулугуні. Так, половинку. Встигла. Да. Угу. Половинку додаємо, угу. А тим будемо посипати зверху. Угу. Тепер яйця. Два яйця. Два яйця. І оцей треба, ну не весь, угу. Половину десь, може менше. Отак от, він тут складений. Порізати отак чик-чик уголочками і туди. Угу. Ти яйця не миєш? Ні. А воно ж буде жариться. Я все одно мию. Ні, якщо... Ти якщо і сирієш, не да. Миєш. Все нормально, бачите? Не треба заморачуватись. Будете жити довго, без сивини. І все буде класно. І в кого я така пішла? Я не поняла взагалі. У мене мама руки не миє з вулиці, понімаєте? З собакою цілується, з тарілок вона у них все їсть. Навряд чи щось там вимивається сильно, я так підозрюю. Всякими хімікатами, ясно, що ні. Ні-ні, хімікатами ні. Хімікати дуже некорисно. Не корисно. А собача слина, взагалі, вона лікує. Да, знаєте, можна да. Так, що там цей фермент додатковий. Да, коротше. Да. Так, коротше, перемішуємо, додаємо грибочки і оцей розпаковуй. Чіджікс. Я ще робила, купувала круглі такі штучки, невеликі, знаєш, і просто на нього викладала ту масу, навіть всередину не вкладала.
І все. Ти бачиш, що я ножиці мию? Так, да, молодець. А сам зараз скажеш, що я ще ножицями грязна. А що ти ними робила до того? А що я? Що вони грязні? Ні, ну я різала тканину. А. Ну, це таке. Я шила мотики. Так, в общем, невеликий шматочок отакий. Отак буде. Так. Да. Отак. Нам багато тіста не треба. І так його складай, да. Угу. І нарізай. Так. Одразу видно, що людина шиє. Щоб одразу все. Щоб все правильно. Ні, трошки більше. Отак. Так? Да. Так. Оце достатньо. Перемішай, а то потім на дно. Порізати теж і на дно цього форми. Посолити, поперчити. Сулугуні у нас же не солоний, це не солоний, тобто можна нормально так посолити. Сулугуні ні, ну він такий трошечки. Він нейтральний, ні. Так. Поперчили, посолили. Та ще, мабуть. До речі, ще нюансик. Мама моя все постійно солить. Нормально так. Просто через те, що всім солоне, вона намагається не досалювати страву, але потім завжди у неї поряд з її тарілкою стоїть сіль. Я без сілі не сідаю їсти. Нічого не може їсти. І все зверху. Спочатку вона досолює, а потім, а потім... однозначно буде не вистачати. Да, так що... Да, от, я... так що... Всім то теж. Де на курортах, де їжджу, я з собою солоночку вожу. Так, да, бо часто буває таке, що вона там сира, сіль, чи немає її просто на столиках. Я тепер звертаю увагу на ремонт у всіх. От я не пам'ятала, що тут у тебе така чорна колона. А тут біленька плитка. Да. Так, примішуємо і додаємо грибочки. І додаємо грибочки. Так, дивіться, як це вже виходить цікаво, так? Да? Угу. А в чому ти будеш? У мене є багато всяких різних. Зараз щось знайдемо. Тепер так само викладаємо ці кусочки, шматочки, отак от на дно. Так, да, треба буде ще. Так, це можна. Ну, а чого не можна було лист покласти просто? Не знаю, так було по рецепту. Я потім так і робила лист. Я сюди різала трошки. Ну, а сюди лист покласти. А сюди можна і лист класти, так. Да. Ну, да. Ну, я не знаю, щось так по рецепту. По рецепту взагалі всередину не клали. Я просто випадково так зробила, і мені сподобалось, і я так і продовжила. Воно, да, оце виходить таке більш текстурне. Чи як? Так, все. Так, да, тепер це викладаємо тепер сюди. Це викладаємо сюди. І зверху посипаємо з залишком сиру. Угу. Так, мабуть, треба буде ще до... Ага. А, більше немає? Ну, нічого. А якщо я трошки цим, можна, звичайним сиром? Можна, звісно. Ну, в принципі, і цього достатньо. Ні, можеш ще притрушу. Можеш притрусити ще. Тим, у мене багато. Ставимо. 180 градусів на 20 хвилин. Яка чудова погода весняна вже у нас на дворі. Звісно, ще прохолодний вітерець, але вже плюс 7. І зима відступила. Весна. Скоро почнуть цирінькати пташки. Скоро почнуть розпускатися бурунки оці всі, да? Ой, скоро, скоро, скоро. Чекаю, не дочекаюся. А ви чекаєте таку зелену, теплу весну? Я думаю, що всі чекають. Звісно, не тільки весну, а й нашу перемогу. І наші хлопці там працюють над цим. І хлопці, і, до речі, дівчата. І обов'язково допомагайте, коли бачите якісь збори, долучайтеся по 50-100 гривень, виділяйте з бюджету, адже від цього залежить наше майбутнє, наше, наших діточок, наступних поколінь. Бо треба ту гниду вже задушити і щоб Україна жила надалі самостійно.
вільно, незалежно і повноцінним була гравцем на політичній світовій арені. І так це і буде, бо Україна себе показала дуже з такої сильної сторони, і світ дізнався про Україну, про українців, про наш сильний вольовий народ. І тепер все буде по-іншому, я впевнена. Я на 100% впевнена, що далі у України дуже яскраве майбутнє, дуже швидкий, такий стрімкий розвиток. І ми самі будемо неочікувано здивовані цим всім швидким розвитком і змінами. Зараз 4-та година, а так не темніє, так незвично. Бачите, вже довші дні стають. Прям і настрій міняється, покращується. Я нарешті налаштувалась заклеїти оцю штуку. У мене є плівка, вона вже десь місяць у мене є. Я ніяк не заклею ці дві штучки. І зараз ми з вами це зробимо. Іх, ну що, я взяла спирт. Спиртом протерти, хорошо. Вирішила почати я з цього боку все ж таки. Цікаво, я зможу засунути його туди аж. Як ви думаєте, під цей? Мабуть, не зможу, але спробую. Так же краще буде, так? Да? Поміряла і вирізаю квадратик. Такий, як мені потрібен. Важко те, що вона крутиться, блін. Я не знаю, як я зараз буду її клеїти, коли вона так сильно крутиться. Треба помічник. Так, і ще один такий самий. Шматочок. Жесть. З цього боку це роблю. Отут полосочки різати зручніше. Видніше. Так. Махери, гляньте, розвелися. Тут ж нема де розігнатися. Такс. Придурки. Нормальні люди. Ой-ой-ой-ой, як його вирівняти? Ніяк, так? Да? І як я маю це зробити? Взагалі не уявляю зараз. Треба, мабуть, його все ж таки покласти, щоб воно вирівнялось. Чим такий рукожопа? Та ні, бляха, це нереально. Як я не люблю таке робити. Почнемо зверху спробувати, по крайній. Я ж його тут засунути хочу. Повище.
сьогодні рано вийде, мабуть, у мене. Стояти. Так, натягнули. Натягнули. І завели повище. І в куточок. Так. Як рисувати? Чи рівно? Ні, не рівно. Так, мабуть, буду зараз різати все ж таки отак, щоб вона розкручувалась. Перекройка. Розкроїла все заново, але щось мені здається, що нічого в мене з цього не вийде. Ну, спробую ще раз. Шпателька немає ще отого для обоїв. Я мамі віддала, трохи запачкала пастою. Треба було робити довше і от сюди його загнути. Хоча так, мабуть, буде відклеюватись. Ну, бачите, трошки отут було зайве. Я його завернула, але воно відклеюється, бо туди не до кінця довелося. І тут зверху не так, я хотіла трошечки вище, а воно не вийшло, раніше приклеїлось і пару міліметрів от там знизу так само залишилось. Так, тепер би взяти канцелярський ножик і отак от це все обережно обрізати. І низ тут теж. Бо це ж буде відклеюватися. Ну що, краще, ніж так? Господи, хоч би не прорізати кухню. Непогано, не ідеально, але червоненьку видно, але краще, ніж коли її всю видно, ніж отут такий маленький шматочок. Так, тепер треба знизу. Так само, а знизу незручно. Як це зробити? Не знаєте? І я не знаю. Прям зовсім не знаю. Бляха. Почекати, щоб потримати. Ні, тут не вийде.
то треба, щоб хтось так тримав, а хтось різав. Так, ну, нормально. Так, тепер цей бік. Петя. Все, запачкала. Наче ж не брала вже ручку, руки помила. Запачкала синю. Ну, зараз спробую витерти, може не витреться. Ні. Ніфіга. Чорт. Мило. Так не хочеться ще одну вирізати. А як такою штукою всю кухню? Ви мені пропонували обклеїти типу стільницю. Візьміть клеївку. Сама клейку. Та-да. Так. Трошки завела навіть наверх. Ага. Тут не розрахувала. Все. Не вийде, мабуть. Може, вийде. Не вистачило 2 мм. Так, може в мене вийде з тим же ж. Чорт, нет. Давай ще раз спробуємо. Дубль 2. Я зробила довшу і ширшу. Зайва просто обріжу. Зараз спробуємо так. Навіть якщо косо криво буде, то це ж можна зайва обрізати. Цуцудюма надо, Віка. Цуцудюма. Ну все. Є. Так, тепер отак воно не клеїться. Бачите, можна сунути. Можна сунути. Апс. Все. Схватилось. Наче рівно схватилось. Нєт. Дно. Назад. О. Так. Начебто. О. О. Так.
ідеально. Думала, заверну туди. А тут дверцята в іншій бік відкривається. Це не бугорочки, це не воздух, не повітря, це просто бугорками ця штучка. Да. Ага, от так. Так. Тут може я і... Так от вріжу сама, а низ мені треба допомога. І тут бажано, щоб хтось отак тримав дуже впевнено. Бо я собі пальці зараз відріжу. Ти фіг залізеш. Ну, майже рівно. Тут так воняє клей. Так, тут поки що не буду обрізати. Хай буде так. Обріжу з Машею, мабуть, вона потримає, а я обріжу, да? Так, ну що? Так же ж тепер краще. Все одно вона виділяється, бо, як я казала вже, хто бачив той блог, отакого прям кольору не було. Були і різноманітні, різнокольорові. І білий. Білий краще, мені здається, ніж так, як було. Жовте з червоним. Нехай буде так. Поставте лайк, будь ласка, за це відео, бо я старалась.